Так, що ж ми будемо сьогодні робити? Зараз. Ну, польова кухня продовжує працювати. Ось така в мене є супермашина. Дуже потужний блендер. Ось що. Он моркву можна терти, можна деруни. Та, коротше, можна різати все. Я вже пробувала, ріжу все. І зараз ми приготуємо для заморозки борщову приправу чи заправу з перцем, з буряками. Ну, там і помідори є, звісно. Можна, по бажанню, помідор. Так, ложимо сюди. Ось такий. Оп, така. Зверху наділаємо. Хоп, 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 хоп. І готово. Моторчик. Моторчик, звісно, треба причепити. Обов'язково. Крац, і є моторчик. І включити у нашу розетку. Так. Ставити на рівненькому його. Ну, як же ж сюди кидати, да? Ну, да, сюди кидати. Зараз ми почнемо. Як же ж воно буде нарізати? Побачимо. Гарно ріже. Я вже бачила. Так, прямо ріже то, що треба. Ну, щас, щас. Ну, да. Як я буду однією рукою? І нема кому й помогти. Десь усі розбіглися, поховалися. Ану, щас. Вискочить звідси, чи ні? Так, а я ж його в розетку не включила. Так, піду, включу в розетку. Тоді будемо різати. Ой, Боже. Так, тепер можна спробувати. Ох, сонце. Тут мені... найбільше подобається, тому тут багато освітлення. Таке місце сонячне. А ну, щас диркнемо. Отак тирчить, ну. Ну, треба другою рукою придержувати. Та нема, коротше, удобств ніяких. Ну, приправа получиться... літня, насичена літом, коли вона замерзне і буде зберігати всі свої кольори, всі свої аромати. Зараз я натру трохи моркви, покажу, якими воно кусочками. Воно швидко. Це довго, поки накопаєш її, поки помиєш. А др оцього, воно так швидко, пару минут, і вся приправа готова. Добавляєш перцю, ще помідорів. І така приправа на зиму до борща. Ой-яй-яй-яй-яй. Головне, не вредна. Нема ні солі, ні цукру, ні уксусу. Це така красота, передати не можна. Ну, щас. Щас я покажу. Так. А ну, що ж ми тут натерли? Знімається. Он все. О, що тут? Та красота, яка стружка хороша. О, хороша стружка. Так. Ну, ось 3 минути. І воно натерлося. Зараз дотру. І бурячка ще. Так, зараз витрушу. Ось пересипала. Гарна стружка, гарна. Зараз додамо сюди бурячка. І таке чудо в нас буде збережено. На всю зиму хватить. Так. З морквою покінчили. Поки хватить. Дальше. Дальше у нас іде буряк. Так. Зараз. Бистро бурячка. Чики-чики. Ой, який він красивий, Боже.
цей колір, він буде довго-довго сохранятися, зберігатися замороженим. Ну, одна проблема, звісно. Без цього ніяк, звісно. Да. Це якщо електрику нам надовго відключать, то не знаю тоді. А так другої приправи я більше не признаю ніякої. Ось, яка красота. Ну, зараз упакуємо, буде ще краще. Таких ось відеречок у мене багато. Ну, якраз на порцію буде. Так, набираємо сюди. Ох, то так. Ой, яка воно хороша. Так, ну стільки ж мені треба. Я люблю багатеньку борщі. Я як борщ варю, то я ніколи менше з 7-літрової каструлі не варю. Бо це ж борщ. Це ритуал такий. Я ж не буду його кожен день робити. Зимою на тиждень. Велику каструлю і все. Так. Тепер морковки сюди. Ох. Так, думаю, досить, да? Зверху що я ще зроблю? Для запаху. Тільки для запаху. Ось перчинку сюди і помідора поріжу для кольору. Щоб був буряк з помідором. Щас я їх заділаю. Минуточку. А ще хочу додати, що оці серединки з перця, от такого, от так я їх собираю всі і висушую. У мене є кофемолка, будуть сухенькі, дир-дир, і приправа дуже-дуже запашна така буде приправа. Так що ніколи не викидайте оці штуки. Зберігайте, вони зараз гарно сохнуть. Положи десь на вікні чи куди-небудь. Воно висохне. І така приправа. Такої не купити ніде. Так, зараз сюди ось додаю перчику. І буде готово. Я так думаю. Оце спека. Навіть пишуть, ваш пристрій перегрівся. Боже, я не перегрілася, а пристрій капут. Так, коротше, зверху помідор і перець. І така одна порція готова. Ще стільки моркви в мене, ще стільки буряка. Так, накриваємо зверху кришечкою його. І піде воно, оця вся красота, піде в морозильну камеру. О, літо в банки, у відеречку прямо. От вам і приправа. Зараз ще ось докінчу цю, щоб пристрій мій не перегрівався. Трошки його відключу. Хай холодне положу в холодочок, а то він бідний вже. Та зовсім розклеївся. Так, ну ладно. Так. Все, наче розповіла. Ну, буду доробляти. Зараз по відеречках, піду по відеречки, достаю свої. Зараз порозложую. Там, де ще можна підписати, що заправа борщова. І заховаю. Та хороша, стружка така хороша. Ну, що ще треба? Головне, щоб мороз був. Щоб воно збереглося. Я так вже робила приправу. То який, подумайте, який з неї борщ. Живий, літній. Яка красота. Лиш би нам давали електрику. А воно, бачите, що робиться. Цілу ніч виє, цілий день виє. Цих тварей не можна забути ні на минуту. Не можна бути спокійним, щоб їх не забути. Ну, ладно. Якось треба жити. Так, зараз скажу про свій суперагрегат оцей. Доцільна штука
потрібна в господарстві. Так швидко, др-др, і так гарно все нарізано. Я нею довольна. Нею можна, ну як блендер, тут ще й ніж є, сюди вставляються. Можна й сало з часником перекручувати, можна печінку перебивати, можна куряче м'ясо на фарші з чимось змішувати. Коротше, штука корисна. В кого є, той знає, да? І я довольна, що в мене є така штука. Дуже хороша. Мені сподобалася. От така вона. Усім гарного дня. Ой, і миру нам, і здоров'я пережити, щоб ми могли все це пережити. Ну, як получиться, спокійно, неспокійно, ну, пережити якось. От так-то. Так, а все добре.